Вишиті сорочки, рушники, подушки та інші свої роботи представили 8 майстринь на виставці «Вишиваний Банилів, що над Черемошем». Творчість жінок з Банилова бачила і наша знімальна група. Виставка робіт жінок села Банилів Вижницького району відкрилася в Чернівецькому обласному художньому музеї. 8 вишивальниць вперше представили свої роботи. Їх організувала Андра Чвіра, вона відома вишивальниця на Буковині. Особливість, як я вже казала, це те, що це виставка одного села. І у нас достатньо нечасто виставляються такі виставки. Тут більше 200 вишивок, серед них це вишиті костюми, сорочки, багато рушників дуже, подушки. Дуже різноманітні вони за стилістикою, з техніками. Тут можна побачити роботи, виконані у різних стилях, старовинні орнаменти і також сучасні. Виставка діятиме ще 2 тижні. Тетяна Таран, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.